З вашої точки зору, чи справді є зараз підстави говорити про серйозні проблеми зі здоров'ям Лукашенка, якщо, та й взагалі от лідерів, якщо кілька днів людина не з'являється на публіці? І що, по-вашому, могло з Лукашенком статися? Тобто самопочуття погіршилося з природних чи неприродних причин? Що могло бути? Сьогодні ми говоримо, що у Лукашенка дуже складна ситуація. Він бачить і глибоко відчуває, що Путін в перспективі програє. І це може найближчим часом. Тому сьогодні питання стоїть на того, як відійти від відповідальності від тих злочинів, які скоїв Путін, але і співдружність з Лукашенко. Лукашенко намагається грати вже свою гру, відмежовуватися від тих агресивних дій Росії. Вказано на те, що він вже в деякій мірі готов до якихось переговорного процесу і пропонує навіть майданчики Мінську. Пам'ятаю, він пропонував і Байдену, і Путіну. Тоді, відповідно, Зеленському і Путіну, і третім представникам. До цього він якраз звертався і до Сінзіпіна під час візиту. Тобто намагається підставити ту соломку на перспективу, коли Путін програє, тоді він буде говорити про те, що він миротворець. Але сьогодні Путін від нього вимагає конкретних дій. Не тільки в плані підтримки його, так сказати, і стратегії, і політики, і навчання військових на базі в Росії, і направлення всіх військових систем, які вироблені або ремонтовані на базі військово-промислового комплексу Росії, тим більше розміщує там і балістичних ракет, і аеродроми, пам'ятаємо, там, як з кинджалами. Тобто все цей набір є, і Лукашенко співучасник. Але він думає, як правило, я знаю особисто, пропетляти, от десь вийти з цієї ситуації, не втягнутися в реальну глобальну війну, от показати, що він навіть стримував Путіна в плані і широкомасштабного вторгнення через Білорусь на другому етапі, і не допустив типу розміщення ядерної зброї, а тобто ядерної війни, яка могла бути. Тобто собі намагається набрати аргументи. Хоча він не набере системно, тому що він вже повністю війшов якраз в політику Путіна щодо агресії, щодо України. Він скоїв величезну кількість злочинів. Але в даний момент це вже гра між Лукашенко і Путіним, які дійсно сьогодні вже відчувають, що немає тої системи довіри і єдиного фронту дій. Тому Лукашенко з одного боку дійсно сьогодні ненадійний союзник Путіна, але Путін намагається повністю контролювати і Лукашенка, і його оточення, саме генералів, це секретар Ради безпеки і оборони Білорусі, міністра оборони і особливо главу КДБ Білорусі, і відповідно підрозділ спеціального призначення, які орієнтовані на спецслужби, а зрозуміло на Російську Федерацію. Це не армія, яка не хоче воювати, а це ті, які будуть виконувати наказ, тому що вони дуже зациклені на керівництво, мають потужну фінансову підтримку, ну, зрозуміло, свої установки як агресивні структури, які можуть діяти в будь-яких умовах і проти будь-якого, як вони рахують, противника. Тому в даній ситуації Лукашенко бачить, що і тут він не керує повністю процесом, тим більше особливо його вдарило те, що йому сказали, що розміщають тактичне озброєння, а перспектива і стратегічне. З одного боку, він начебто заявив, що це позитивно, захід Білорусі, але реально розкривають таємницю по Лукашенку. Він оцінив, що це може кінець бути йому. Тому що тоді Білорусь стає не тільки об'єктом для потужної дії України, тому що це центри вже направлені будуть проти України, але й проти НАТО. Тому що стратегічна і навіть тактична зброя – це якраз небезпека країнам НАТО, які знаходяться прямо на кордоні з Білорусі. А це вже не гра, а це вже серйозно. Тому в даний момент про хворобу, коли ми говоримо, можуть бути і реальні підстави. Ну, тобто захворів, наприклад, там якісь симптоми або запального процесу, навіть ковіду, хоча там спростовують, що ковіду немає, але це може бути. Але під це може бути реальна гра, що він навіть не збирався їхати на 9 травня, але Путін чітко сказав і Лукашенко, і всім представникам лідерів СНД, що в момент істини прибути туди, тому що будуть наслідки. В першу чергу для економічних, енергетичних, фінансових, ну, зрозуміло, оперативних. І всі практично зібралися, не посміли ослушатися поки Путіна, от, але тільки я рахую, що це останній парад, коли вони прибули. Тому що зберегти ще якісь свої перспективи і не порушити якраз стабільність економічна, соціальну безпеку, тому що, наприклад, Таджикистан, наприклад, або Киргизстан, він там в деякій мірі потерпає від своїх внутрішніх проблем, або Афганістану. Тобто мають різні
проблеми економічного, енергетичного особливого плану, фінансового, де Росія пішла агентурно, де вони постійно контролюють ці республіки. А по Білорусі це окрема тема. Це навіть хворий чи не хворий, живий чи мертвий, а на параді повинен бути. І Лукашенко, зрозуміло, прибув. Тому в даній ситуації його там везли, його супроводжували. Можливо, навіть більше, менше хворів, більше демонстрував, що він реально хворий і недієздатний, щоб далі вже не вести активну позицію щодо підтримки Росії. Хоч якийсь етап виждати, що ж воно буде на Бахмутському наступі, Авдіївському, коли підуть в наступ Збройні сили, Україна співпала. Бачите, риторика про наступ, весь світ про це говорить, в Україні говорить, от чекають от, тиждень, два, там, місяць, от, а Путіну не подобається, що Лукашенко займає таку очікувану позицію. Але Лукашенко вибрав свій шлях. Розуміло, хвороба пряма або вдавана, вона дає йому паузу, як він рахує, для того, щоб не приймати активну участь в військових операціях Російської Федерації і зробити паузу, вичекати, що ж воно буде. І це якраз йому на руку. Він навіть ніколи не допускав, щоб хтось замість нього виступав в Білорусі перед військовими і на День прапора. А тут виступив міністр оборони на одному заході, на другому прем'єр-міністр. От, тобто навіть показало, що Лукашенко хворий. І ще офіційно об'явили, що вони поїхали в клініку в центральну, яка дійсно там досліджувала Лукашенка. Я прямо скажу, це не об'являється. Як правило, це таємно. Всі приїжджають до Лукашенка, в його резиденцію або в його апартаменти, де є потужні медичний центр прямо там у нього, і кудись вести, ну, особливо сенсу нема, а тим більше про це говорити. А тут йде потужно. Показують на параді, як він не рухається, показують, що він йде в клініку, тобто показують слабкість. Але ця слабкість не для білорусів. Для них це хвороба, типу, захворів Лукашенко. А в першу чергу для росіян, що і для Путіна, що він зараз неактивний, недієздатний і виконувати завдання на підтримку, ну, агресивних дій Росії, а тим більше Путін ставить питання все-таки готувати операцію проти України із тактичним озброєнням і, відповідно, збільшення військ для того, що може ударити ще раз із території Білорусі і зрозуміло, що отримує заперечення. І це пікова ситуація. Тому, я думаю, два варіанти. Хвороба реальна. Дійсно, це може бути і вже і дії Росії. Це ми розглядаємо третій варіант, який бачить ненадійність Лукашенка, який вже виляє у, так сказати, діях щодо агресивних форматів Росії проти України, розуміє, куди він зайшов, думає вийти з цієї залежності Путіна хоч в деякій мірі, не втягнутися в війну. А з іншого боку, вже Путін може і бачить, що ставку на Лукашенка повністю робити не можна. Шукає альтернативи. І ми знаємо традиційні методи діяльності спецслужб Росії за вказівкою президента Росії. Не просто вони самі там щось придумують. Як вони позбуваються своїх опонентів або навіть друзів, але які не виконують їх установи або рахують, що вони зрадили на якомусь вирішальному етапі. Цей формат треба також розглядати серйозно. Я думаю, що Лукашенко розуміє ці загрози. Зараз проводить дослідження, чи реально щось було задіяно, чи все-таки це хвороба такого, ну, традиційного формату, але тяжкий перебіг. Ну, в будь-якому випадку я можу сказати, що Лукашенко використовує цю ситуацію для того, щоб зберегти себе фізично і, відповідно, політично, от, не тянувшися в глобальне, так сказати, протистояння і реальну війну, і, відповідно, не тянувшися в ядерне протистояння. Це якраз, я думаю, що попередні дні, тижні буде видно, які перспективи Лукашенка. Якщо дійсно в нього перспектива, що він не виживе, оце це дуже великі шанси діяльності Росії. От, якщо все-таки буде хворіти довгий час, це може бути якраз його гра для того, щоб витримати паузу щодо активних позицій підтримки Росії і, зрозуміло, зорієнтуватися по ситуації, наскільки буде програшна позиція Росії на полі бою і наскільки успішно будуть діяти і наші Збройні Сили України, і наші партнери на всіх напрямках і воєнної, політичної, оперативної діяльності. Але наскільки я вас зрозуміла, ви вважаєте більш ймовірною версію про те, що Лукашенко просто інсценує свій незадовільний стан здоров'я, аби просто тимчасово відійти від справ. Я правильно вас зрозуміла? Я більше орієнтуюсь, знаючи Лукашенка особисто, що він в складних ситуаціях
як правило, намагаються знайти приводи, щоб відійти від тої або іншої такої, знаєте, гострої проблеми, а гостра проблема – це підштовхування до війни реальний. От, тому в даний момент в нього аргументів немає. Я думаю, що вони вже вичерпали, що він тримає фронт західний, протистоїть з НАТО, не допускає удару в спину. Це вже Путін слухав. От, а тепер уже треба якимось чином ефективно діяти. Тому проба могла бути в деякій мірі реальною. Я просто не знаю про всі маніпуляції, можна симптоми навіть організувати. Це реально в даний момент. От, але те, що він сьогодні намагається відійти від активної підтримки і ще раз продемонструвати, що він є вже учасником агресивних дій Росії, співучасником в відкритій фазі, бойовій фазі, розуміло, що він сьогодні вже всі приводи використовує. І останній привід – це здоров'я. Якщо говорити про третю версію, про яку ви сказали, що до його хвороби могли докласти руку в Росії, чи вигідно, з вашої точки зору, зараз Росії і Путіну, зокрема, позбутися Лукашенка? Тобто, чим він міг розгнівати росіян, за що його можуть спробувати прибрати, якщо справді тут почне діяти Росія? Росія, готуючись до нових наступальних операцій, вона сьогодні остерігається, що ми розпочнемо раніше, і нанесемо такі удари, що вони вже не оговтаються. Тобто ми звільнимо Схід і Південь, і Крим, тоді вже повний провал Путіна, режиму його і військ. От, тому вони паралельно намагаються отримати фронт на Сході, на Півдні, але готувати потужні резерви за декілька місяців, які задіяти не тільки на південно-східному напрямку, а через територію Білорусі. І паралельно розмістивши там і тактичне ядерне зброєння, балістичні ракети, от, потужні авіаційні комплекси, які будуть бити якраз високоточними ракетами по нашим територіям. Тобто це велика-велика стратегічна підготовка до нових наступальних операцій. Якщо Лукашенко на це не йде сьогодні, розумію, що він там не потрібний. Це розглядається однозначно як зрада. Тому в цій ситуації Путіну залишається єдиний вихід його якимось чином відсторонити. Чи він буде тяжко хворий, чи він взагалі його не буде фізично. От, а поставлен якраз ті люди, які повністю контрольовані Росією. Ну, наприклад, генерали, які сьогодні очолюють КДБ Білорусі, Раду безпеки, які закінчують вузи Росії, які знаходяться в штаті Росії, а формально займають посади, керівні посади, наприклад, Білорусі. Іменно в даній ситуації блок військових, який може пройти після Лукашенка, це і в РНБО Білорусі, і в спецназах, і КДБ Білорусі – це надійні офіцери, генерали, контрольовані Росії. Вони паралельно мають подвійне громадянство і Білорусі, і Росії, але на військовій службі знаходяться точно так же і в білоруських, так сказати, підрозділах або Міноборони, і в російських. Але фактично підкоряються напряму російським і керівникам, і російським спецслужбам. Тому в даний момент такий колективний Лукашенко, але повністю контрольований, який має звання, я в цілому говорю про 4-5 генералів і полковників, які знаходяться в Білорусі для контролю Лукашенка, тоді переходить до їх керівництва безпосередньо з Кремля, а не через посередника президента Білорусі Лукашенка. Ну, взагалі, слід, напевно, віддати належне Лукашенку, тому що він зумів вже більше року, зуміє і гроші з Путіна викачувати, і шукати паралельно контакти із Китаєм, із Заходом, аби собі підкласти соломки, про що ви вже говорили. Але при цьому він не давав Путіну втягнути білоруську армію у війну. Якщо раптом Лукашенка не стане, або він стане недієздатним, як ви гадаєте, чи збільшується ймовірність тоді залучення білоруських військ у війну в Україні? Я рахую, що буде різке намагання монополізувати термінову владу, встановити військовий режим для того, щоб іменно люди і громадяни Білорусі не піднялися, прямо скажу, на акції протесту, можливо, на повстання. Але це може бути приводом, що армія Білорусі, яка не заангажована прямо на Росію, а це і солдати, сержанти, офіцери, навіть вищі ланки, вони однозначно не готові йти на війну, а тим більше підкорятися Російській Федерації. Це вже буде пряма окупація Білорусі. І друга ситуація – це буде сигнал і громадянам, і опозиції Білорусі, яка також не буде мовчати, те, що треба захистити Білорусь. Тому що інша формація – війна і знищення. От.
Я думаю, що якраз момент істини наступить на цей період. І це буде вирішальний момент. Росія буде намагатися монополізувати владу, вивівши воєнний стан, і відповідно змусити армію йти повнокровно разом з російською армією паралельно, тому що Росія буде контролювати білорусів на території держави, застосовуючи всі сили засоби, які перекинуті на території Білорусі, а військові громадяни от якраз будуть усвідомлювати, що це для них не тільки просто монополізація Росії і влади, захоплення влади, а це загрожує їм життю і їх сім'ям. Оце буде вирішальне, тому що до цього часу вони цього не відчувають. Але коли будуть такі відверті дії Росії, а вони проявляться в таких конкретних агресивних діях, монополізації влади і вже з розхитування ситуації і направлення прямо білорусів в горло війни, отут їх змусить виступити проти Росії і проти того режиму, який насаджений в Білорусі, буде Російською Федерацією. Ефективних форматів контролювати Білорусь в Російській Федерації немає. Тут і так сам Лукашенко під питанням щодо легітимності по виборам, але формально цей етап начебто пройшов. Всі інші дії, це закони з точки зору і білоруського законодавства, і розуміння самих білорусів, і саме військових. Тут би могли б вони змиритися, якби залишився такий мирний процес, хтось там би контролював навіть ззовні, хоча це викликав б незаперечення. Але тут буде постане питання реальної війни. І реально будуть під загрозою знищення і не тільки армія, а й громадяни Білорусі. Отут вибирати ніхто не захоче. А як ви гадаєте, чи є зацікавлені всередині Білорусі у фізичному усуненні Лукашенка? Тобто, і чи є у цих людей можливості для цього? Білоруська опозиція, в принципі, знаходиться за межами країни, тому тут виникає питання, наскільки довгі в неї руки, і чи вистачить їй духу на подібні дії щодо Лукашенка? На сьогоднішній день опозиція не має таких і засобів. Зрозуміло, що там немає таких радикалів, що готові його усунути фізично, хоча окремі є, але вони не мають можливостей. От, зрозуміло, що в даній ситуації вони можливо, хотіли б його усунути, і на цьому фоні протистояння з Російською Федерацією, яка б намагалася якраз взяти під контроль всю Білорусь, розпочати активну і громадянську, і воєнну ескалацію проти Росії. Але на даний момент треба бути реалістами, вони цього потенціалу не мають. Цей потенціал протестний або підтримка військових може тільки появитися в критичних ситуаціях, коли і громадяни Білорусі, і сама Білорусь буде під загрозою не тільки захвату Росії, але потужної, так сказати, тягування війну і якраз величезний жертв. Оце буде надзвичайно визначальний детонатор цих внутрішніх подій. Тому білоруська опозиція сьогодні буде підтримувати Україну, буде підтримувати деякі політичні громадські рухи, контакти з військовими, вона більше їх сьогодні, на жаль, не хватає. Якщо ми говоримо з іншого боку, Росія може провести таку операцію, може і з хворобою або іншим шляхом, і усунути від керівництва Білорусі. Це вже інша історія. Зрозуміло, що тоді треба розбиратися по факту після вже зміни в самій Білорусі. Зараз дійсно Білорус стоїть перед викликом, і в даній ситуації Лукашенко ще є в деякій мірі стабілізатором цих процесів, які відбуваються в самій Білорусі. Тобто вони не виступають, десь не йде конфронтація між військовими, цивільними, російськими і білоруськими військами, не йдуть на нашу державу, він не дозволяє цього робити ні білорусам, ні росіянам в даній ситуації, передбачаючи глобальну катастрофу для себе і для свого режиму, якщо так піде. От баланс в деякій мірі є. Якщо цей баланс буде порушений, буде інша модель дій, і я думаю, вона буде дуже негативно для білорусів. Але перспектива все-таки монополізувати Білорусь, особливо військовим шляхом, всю надзвичайно складна. Якби не було війни, умовно, Росія б зайшла, контролювала всю Білорусь. А коли йде війна, і по багатьом фронтам треба Росії вести активні бойові операції, в першу чергу в Україні, а з іншого боку тримати кордони з країнами НАТО, це дуже складно. Тому зрозуміє світ, що це окупація. І тут уже Путіну ніяким чином не відбитися. Навіть від позиції тоді Китаю і інших країн буде залежить перспектива самої Росії. Правильно сказав Макрон, що Росія стає все більше васалом Китаю. А в такій ситуації це вже буде просто-напросто ізгой для будь-якої країни світу. Тобто фактично Лукашенко зараз є запорукою стабільності в самій Білорусі, і ця стабільність вигідна поки що Путіну і Росії. Так, вони зараз повинні так тримати ситуацію, поки в такому режимі, ще поки Лукашенко їм підіграє в тактичному форматі, от і не йде
на протистояння відверто із Росією і з Україною. З іншого боку, тримає баланс із Заходом, тому що розгортання ситуації, тим більше конфронтаційних сценаріїв з країнами НАТО, які знаходяться на території під контролем, ну, наприклад, потужних країн, які можуть задіяти в випадку якоїсь ескалації з Польщі, наприклад, Прибалтикою, от, або з Фінляндії, це можуть бути серйозні сценарії тоді для першого чергу Білорусі, і це Лукашенко розуміє, але перспективи і для Росії. Тому в деякій мірі Путін погоджувався на гру, що поки не направляє через територію Білорусі війська щодо удару по Україні з півночі, якраз із цього регіону в цілому. То чи може сини Лукашенка взяти владу в Білорусі, якщо його не стане або він буде недієздатним? Фактично нереально, щоб його сини, і старший, і молодший, Коля, які вони там вже претенденти на престол, щоб вони якимось чином зайняли цю позицію. Це може бути якісь предсмертні, умовно, я б сказав би так, ну це так ми прогностично говоримо, якісь дії юридичні, організаційні самого Лукашенка, і навіть якщо були такі призначення, вони швидко були нейтралізовані після безпосередньо того, як Лукашенко зник або з життя, або з поста президента. Тому в даній ситуації, я думаю, що це мінімально. І сама Росія не бачить якраз перспектив в цих дітях, які не можуть виконати завдання. Тут потрібний диктатор, іменно якщо з позиції Росії, а з іншого боку, утримувати суспільний лад, стабільність, баланс. От ні один, ні другий син там не зможуть ніяким чином. Ніх для цього перспективна, і саме головне, підтримки не серед військових спецслужб, ні навіть проти проросійських елементів, в першу чергу силового блоку, ну тим більше громадян, які розуміли, що цей формат не працює. Це не царизм, де дійсно передається спадщину влада. Тобто це розбалансував трохи ситуацію, зрозуміло, але прийшли б інші сили до влади. А як ви гадаєте, самі білоруси, вони зрадіють чи засмутяться, на ваш погляд, якщо Лукашенка не стане? Я думаю, що більша частина дійсно зрадіють, тому що побачить перспективу ефективних змін, перших демократичних, відсунення залежності від Російської Федерації і відсунення перспектив війни з Україною і Заходом. І усунення якраз авторитарно, прямо скажу, такого кадебійського режиму, там реально КДБ, от, а не якісь спецслужби, який сьогодні фактично присутні кожного громадянина або відслідковують діяльність на всіх майданчиках, від сім'ї на завершаючи державну політичну діяльність. А як ви гадаєте, коли Росія може спробувати прибрати Лукашенка, тобто в який момент, за яких подій він стане Росії невигідним остаточно? Чи є тут взаємозв'язок який із поразками Росії на українських фронтах? В першу чергу йде, якщо дійсно вони відчують, що поразка, загроза буде путінському режиму, питання постане, щоб Лукашенко і його режим активно приймав участь в бойових операціях з метою і відволікання наших сил і засобів від наступів конкретно на сході, на півдні, от, а тим більше вторгнення в Україну, щоб ми туди згенерували величезні сили і засоби. Тобто нависати буде і на Київ направлення, і тому подібне, тобто на визначні населені пункти, стратегічні об'єкти, центри прийняття рішень. Тобто це такий формат, майданчик Білорусі для Путіна дуже важливий був би. І тому період якраз поразок, він би дуже чітко орієнтував Лукашенка проводити разом з додатковими контингентами росіян наступальні операції щодо України. Відмова від такого формату, це може момент істини, що його можуть усунути. З іншого боку, ще може бути інша ситуація, не розміщує ядерну зброю, наприклад, це вже виклик Путіну, або відверти заява Лукашенка на якомусь етапі, коли він побачить, що Путін програє, що він однозначно засуджує дії Путіна, його агресію і формує позицію миру, запрошує всіх до мирного процесу там і тому подібне. Оце буде стратегічний удар Путіну в спину. І тут, поки він ще зберігатиме і ресурс, і оперативні можливості, він має задіяти всі плані навіть не тільки його усунення, заміни його, а навіть помсти. Тому що Путін дуже мстива людина, він просто-напросто навіть випади проти нього не прощає. Ми пам'ятаємо, скільки політиків було убиті, які його критикували прямо. Але якщо така військова ситуація, коли вже його питання, самого Путіна і режиму стоїть на кону, от тут уже дійсно він не буде якось там, як говорять, там вести якусь дискусію або говорити Лукашенко. Тут або так, або так. Або ти дієш, або тебе немає.
коли поразка Росії у війні стане очевидною, чи може Путін спробувати подарувати росіянам хоча б Білорусь? Я маю на увазі аншлюз Білорусі, там створення союзної держави і так далі. Ну так, так би мовити, з Києвом не вийшло, Київ не наш, але хоча б Мінськ наш. Чи може бути отака підміна подарунків росіян? Росіян? Що після програшу іменно на театрах воєнних дій в Україні і звільнення всіх територій Путіну буде не до Білорусі. І Лукашенко, чи інший політик, який прийде до влади, він скористається тим, що буде формувати свою незалежну державу. Чому? Тому що Путін буде програвший, він буде ізгой, і ідентифікувати себе з Росією, ну, ніхто не захоче. Ні Лукашенко, ні його наступник, тому що в даній ситуації фактично бути в ізоляції в всьому світі, бути гнаними і засудженими. От це тільки може бути комікадзе, який тимчасово має прийти до влади і заявляти про якісь аншлюси, підписувати якісь угоди від імені держави. Але в цій ситуації він ризикує і відносно позиції вже громадян, тому що тоді всі осміліття прямо в Білорусі. І військові, і опозиція, і активісти, які піднімались на протести, пам'ятаємо, до 2 мільйонів. Отут вже буде активна позиція. І вони скажуть, так він же ж загнаний, він же переможний, це агресор. Що він повинен бути наступ, і ми повинні бути в єдиному державному утворенні якомусь. Це буде ні. Я думаю, шансів це зробити дуже мало. А поразка Росії, з вашої точки зору, близька? Коли можуть розпочатися ці всі процеси? Ну, я просто це, сьогодні ми говоримо про війну. Тут не можна прямо 100% говорити, що вона, наприклад, на протязі там 2-3-5 місяців. Але перспективи, те, що ми сьогодні маємо, і маємо великі переваги вже не тільки просто рівновагу на фронті, особливо на гарячих точках, Бахмут, Авдіївка, Вугледар, наприклад, Сватово-Креміна або Запорізький напрямок, а вже маємо і переваги, знищуючи професійні частини ворога на 60-80%, включаючи найманців Вагнера. А це підрив обороноздатності потужний. Поповнити їх швидко не можна. Мобілізовані цього не вирішить. Тому в даній ситуації є перспектива звільнення території. Я думаю, що при оптимістичному, як ми говоримо, сценарії, це на протязі 3-6 місяців. Ми повинні вийти на повне звільнення Сходу, Півдня, а можливо зайти і звільнення Криму. Це те, що дасть перспективу і не тільки звільнення наших територій, а поразки режиму і, можливо, навіть перспективу заміни. За рахунок уже опозиції середоточення Путіна і самих росіян. Це інший сценарій. Може бути інший сценарій, що нам придеться тяжко вирізатися якраз в оборону, звільняти крок за кроком міста, а Путін буде готувати резерви. Так, не такі професійні, не такі потужні огнові засоби, старі, але їх буде багато. І нам прийдеться складно, тяжко воювати. Це може затягнутися на рік і більше. Це гірший сценарій. Я передбачаю, що повинен бути перший сценарій, який сьогодні вже прямо проситься до виконання. Але це справа Генштабу і керівництва держави. Ще такий момент. Якщо не стане Путіна фізично або при владі, скільки, з вашої точки зору, може протриматися Лукашенко? Чи є взаємозв'язок між владою Лукашенка і владою Путіна? Просто стратегічний провал Росії і усунення Путіна – це передумова усунення Лукашенка. Скільки він протримається, це складно сказати, але що його дні, як говориться, ще не будуть. Це мабуть декілька місяців, має півроку, а має швидше. Дійсно, тоді вже буде оті дії, групи, які ми говоримо, позиції, вони активізуються. І прихильники їх дуже швидко піднімуться і на протести, навіть на повстання. А військові, я прямо скажу, за виключенням окремих там за марених злочинах, швидко стануть на бік народу. Оце якраз буде переломний етап, коли уже Лукашенка не залишиться ніяких шансів. Або треба тікати в якусь країну, третю, хто його ще прийме, або він там загине, тому що там його сажати, скоріше всього, не будуть. Там він скільки натворив злочинів і смертей в період різних виборів, коли зникали кандидати президента, коли реально були факти, що він знищував його ескадрон смерті, що там прощення не буде. Як такій складній ситуації, коли вже не буде підтримки з боку Росії, готовність спецслужб вже була на нулі, прямо готовні спецслужби, як право, намагаються вже не діяти активно, тому що стоїть питання про їх відповідальність. У цій ситуації, але перед цим повинні бути масові виступи людей, підтримка військовими,
Оце якраз перспектива його реального усунення різними шляхами. Чи вірите ви в такий сценарій, що Лукашенко може постати перед судом, наприклад, у Гаазі опинитися? Чи доживе він до цього суду, чи дозволять росіяни йому дожити до подібного суду? В даній ситуації, я думаю, що він може дожити. От виходячи з того, що його, наприклад, активна опозиція, а тим більше, якщо він буде намагатися якимось чином придушити військовим шляхом, ну, способом КДБ, спецназів, а тут постануть військові громади, бо тут уже питання постане або його процесі оцих протистоянь він буде знищений, як пам'ятаємо, Чаушеску, або все-таки буде заарештований, наприклад, там і активом новим, і військовими цивілізовано, і постане питання про його юридичну відповідальність. Сценарії різні можуть бути, але і він має постати перед судом. Що Росія буде вишукувати, щоб його знищити, ну це треба, щоб зберігся режим Росії, щоб вона намагалася знищити свідка оцих цих подій, які утворили вони в нашій державі в цілому щодо потужних агресивних і терористичних дій. От, але в даний момент я ще раз підкреслюю, якщо ми будемо вигравати і системно програш буде Росії і путінський режим буде слабкий, тоді питання буде стояти про усунення Путіна. Про Лукашенка буде мало хто тоді мріяти, тому що він буде недоснаги їм. Тобто на порядку дня буде зміна в режиму Росії, зміна Путіна, отримання індульгенції щодо самих дій, наприклад, силовиків, політиків, які були задіяні в режимі Путіна, а на заміну те, що вони отримують таку стабільність в Росії, отримали контроль над ядерною зброєю, а вона була не застосована, от і не буде застосована, тому що не буде такого неконтрольованого використання. Тобто вони будуть шукати аргументи, які будуть діяти на захід, і реальні аргументи. А ще говорю, що ми Путіна усунемо, то Лукашенка усунемо. Ну тут цей варіант не виключається, зрозуміло, але їм би не до того ще шукати якісь спецпідрозділи, знищувати Лукашенка. От в цій ситуації це може тільки бути зацікавлений Путін, якщо він збережеться режим, а тоді треба дійсно знищувати свідків. Зрозуміло. Добре, Микола Григорович, дуже вам вдячна за розмову, за ваш коментар, за ваші думки. Дуже вам дякую.